За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Донецьк та його околиці здригнулися. В ніч на понеділок там стався потужний вибух. На кілька секунд Куйбишевський район міста освітило яскравим світлом, а звуки вибуху було чутно за 30-40 кілометрів від епіцентру подій. Як згодом виявилося, то у повітря злетіли склади боєприпасів терористів. Про це заявив Дмитро Ярош на своїй сторінці в Фейсбуці. Відмінно спрацювала наша арта по скупченню російсько-терористичних БМ-21 і автомобілів з БК до них. За попередньою інформацією, знищено 20 ворожих градів, 30 машин з БК, близько 200 терористів. Вибух спричинив паніку у Донецьку. Вибух спричинив паніку, бо його хвиля була такою потужною, що вилітали вікна у будинках, які розташовані за кілька кілометрів від Куйбишевського району. Чи є постраждалі серед мирного населення, наразі невідомо. Місто Донецьк повністю контролюють бойовики. Натомість у штабі АТО вибух у Донецьку коментують неоднозначно. Мабуть, недопалок таке часто трапляється на підприємствах, де немає відповідального за протипожежний стан. Бардак, варвари. У свою чергу, терористи вже заявили російським журналістам, що їхній склад було знищено з начебто снарядів, які є на озброєнні у НАТО.